залежності від діагнозу сума фінансової підтримки дітей з інвалідністю різниця, але не суттєво. Незважаючи на це, цифри далекі від реальних потреб. І ніхто ніби не звертає на це увагу, окрім батьків хворих дітей. Зачастую ці діти остаються з одними з мамою. Тобто отці уходять від батьків. І мамі мінімальне пособие, которое она получает, 1700 гривен. Это поделить на двух. За эти деньги мама должна реабилитировать ребенка, лечить, а не говорю уже одевать, кормить и платить коммунальные услуги. Враховуючи, що дитина потребує постійної уваги, зазвичай у матері просто нема можливості влаштуватись на роботу через недостачу часу. І неповність сім'ї – це зовсім не правило, але навіть у протилежному випадку ситуація не стає кращою. Грошей все одно бракує, але втеча – це зовсім не вихід. Я в першу чергу отець, і це моя обов'язковість. Тобто я ж, будемо говорити, коли він народився, или я его ждал, это не значит, что он инвалидом родился или здоровым, я должен его бросать. То есть это как и мама, так и отец, я считаю, что мы несем ответственность одинаково. На эти деньги ребенку дать полную реабилитацию, и плюс ребенку еще нужно какое-то другое развитие, мы не можем вытянуть. І це проблема не тільки одеситів, а й українців загалом. За ініціативою київських батьків на сайті президента України було розміщено звернення на ім'я президента із проханням переглянути існуючу допомогу у розрізі сьогоднішніх реалій. Щоб гарант розглянув петицію, необхідно 25 тисяч віртуальних підписів. Але інколи бажаючі допомогти зіштовхуються із певними труднощами. На сайті президента України проходить регістрація. Для цієї регістрації нужно внести паспортные данные, идентификационный код, и потом идет проверка личности человека. И эта проверка занимает порядка двух суток. И люди часто говорят, что мы не можем зарегистрироваться, нам что-то мешает отказываются от своей первоначальной цели подписать эту петицию. До завершення терміну залишилось 83 дні. А для того, щоб підтримати хворих дітей, потрібно зробити лише декілька кліків і проголосувати за петицію 41308. Можливо, цей час доведеться розбити на декілька днів, але це все одно не робить задачу надскладною.